У картонній коробці кажана доправили волонтерці зоозахисниці Марині Фесенко, яка мешкає у Шевченківському районі Запоріжжя. Кажана треба брати обов'язково в рукавичках, бажано в шкіряних, бо він кусається і захищається. Коли кажан потрапляє до волонтера, ми повинні визначити його вид. Це у нас лилик двоколірний, дуже рідкий наш гість. Минулого сезону був тільки один, цього сезону перший. Потім ми повинні його зважити. Але зараз він такий збуджений, що може полетіти. Ну, я спробую. Та не хвилюйся. 12 грамів. Так. Це достатня вага, чи ні? Ні, це ми дивимося нашу табличку. А це такий посібник. Видає Харківський центр реабілітації кажанів, єдиний в Україні. І тут є відповіді на всі питання про кажанів. Ось лилик двоколірний. Літо 8-10 грамів, осінь-весна 12 грамів, на початок зими 16-18. У нашого недостатня вага. Його потрібно відгодувати до 16-18 грамів. Треба напоїти водою кажана, тому що він вийшов із сплячки і витрачає свої жирові запаси. І вологу теж. Що ти сваришся? Давай, пий. Кажан висів на плитах звукоізоляції у цьому кутку телестудії, під самою стелею. Тому, ймовірно, його певний час не помічали, каже головний інженер Суспільного Запоріжжя Олексій Ахрамеєв. У нас все зачинено, то вона, мабуть, через вентиляцію перемістилася, де тепліше. Там у нас звукорежисер працює. І зараз я бачу там ефір. Так, зараз йде прямий ефір у нас. Ми показали, а будемо завершати процес. Ось так знімали знайденого кажана зі стіни співробітники Суспільного. Куди ти полезла? Ну, тільки в ті бузі. А ну-ка, кричіть, гля. Ух ти, угу. А симпатюля. Сьогодні побачила, що хлопці несуть щось у пляшці. Дивлюсь, а там кажанчик. Кажу, ви куди його? На вулицю. Кажу, та ви що? Він же там загине від холоду. Давайте його сюди. Посадили у клітку. Зателефонувала Олесі Кулік. Вона дала контакти ще однієї волонтерки, що займається саме такими дивними звірятками. І вона сказала, привозьте. Вона просто сидить там у годівничці, вибрала її собі як таку невеличку або дупло, або нірку, і там зараз дуже зручно змостилася, бо спочатку вона дуже нервувала, стрибала по клітці, вона верещала. До речі, ці кажани, вони видають такий дивний звук. Це єдиний, мабуть, ультразвук, що людина чує своїм вухом. Залишивши рукокрилого знайду на телестудії на ніч, зранку журналісти Суспільного відвезли його волонтерці. Після того, як кажан напився води, Марина Фесенко спробувала його нагодувати. Волонтери харчують рукокрилих борошневими черв'яками. Їсти тварина почала не одразу. По-перше, нервувала в руках людини, по-друге, кажани ловлять свою здобич у польоті. Тож, коли її годують штучно, їм потрібно спочатку зрозуміти, що до пащі потрапляє їжа, каже Марина. Найчастіше до нас потрапляють вид руда вечірниця і найменший кажан України – нетопир середньоземноморський. Всі кажани занесені до Червоної книги, тому їх не можна викидати на мороз, не можна їх вбивати. І вони дуже повільно розмножуються. Одна самиця приносить за сезон лише одного дитинча. Протягом 5 днів в оселі Марини Фесенко врятований кажан має набрати 4-6 грамів до нормальної зимової ваги, після чого його відправлять до Українського центру реабілітації рукокрилих у Харкові. А навесні повернуть до Запоріжжя, і волонтери-зоозахисники випустять його на острові Хортиця. Герман Дубінін, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.